Росіяни ведуть артобстріли маршруту місії МАГАТЕ із Запоріжжя до Запорізької атомної електростанції. Про це повідомляє голова ОВА Олександр Старух. При цьому маршрут був заздалегідь погоджений. Цього варто було очікувати від рашистів. Розмі, в свою чергу, пишуть байки про нібито висадку в районі Енергодару українського десанту. Вночі Одещина також була атакована двома ракетами «Онікс». Одну знищила наше ППО, друга влучила по відкритій місцевості, руйнувань та постраждалих немає. Ракети були випущені з території окупованого Криму. І країни Євросоюзу досягли політичної домовленості щодо повного призупинення полегшеного візового режиму із Росією. Про це повідомив високий представник Європейського Союзу з питань закордонних справ та політики безпеки Жозеп Борель. Крім того, він заявив, що Євросоюз не визнає російських паспортів, виданих на зайнятих Росією територіях України. Після цього міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зустрівся із головою європейської дипломатії. У своєму твіттері він написав: «Жозеп Борель продемонстрував сильне лідерство з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Підтримка ЄС триватиме доти, доки це необхідно для перемоги України». І білоруси також мають потрапити під візову заборону ЄС. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він звернувся до міжнародних партнерів України, що варто розглянути можливість заборони і видачі туристичних віз не лише громадянам РФ, а і Білорусі. З початку повномасштабного вторгнення кількість атак з території республіки по українським містам тільки зростає. Також у Синельниківському районі загинув 17-річний хлопець. Він торкнувся касетного боєприпасу. Той здетонував. Це вже восьма смерть в області через такі боєприпаси. Про це повідомив голова ОВА Резніченко. Вкотре закликаємо, наголошуємо і попереджаємо українців не наближатися до вибухівки, що лишаються після ворожих обстрілів, не ходити у лісосмуги та інші місця, де можуть бути залишки касетних снарядів. І окупанти деморалізовані. У черговому перехопленні російські військові, перебуваючи в Харківській області, розповідає про постійно п'яних солдатів і перехід на нову позицію. Давайте послухаємо. Зараз, коротше, роблять нову позицію, і я напросився на неї, щоб мене туди кинули. А зачем? Тому що вона недалеко від моєї прошлої. Я лучше перейду на новую позицию, чем буду там, потому что это меня так уже задолбало. Там такой контингент, который постоянно бухают, они вот уже третий день в запое, и даже сейчас. И, блин, это просто пипец. Меня уже просто это надоело. Я говорю, опять слухи, блин, что попрем куда-то, еще. Блин, в лес теперь пойдем. Мне кажется, вы туда не должны в том направлении идти. Не та еще ситуация. Вас вообще туда смысла нету бросать. То, что через реку кидают, и техника. И связывай дальше. Эти два слова. А? Как же? Я говорю, он напились, снова стреляют. Надоело это уже, блин, по пьяни стрельба ихняя. Ну, с такими точно нельзя рядом, я говорю, не напрутся. І Ватикан вперше назвав Росію агресором, а війну проти України – святотатством. Після того, як Україна розкритикувала Папу Римського, який назвав загиблу доньку Дар'ю російського пропагандиста Олександра Дугіна безневинною жертвою війни. Процитую витримку з комюніке Ватикану. Що стосується широкомасштабної війни в Україні, ініційованої Російською Федерацією, виступи святішого отця Франциска є чітким та недвозначним, засуджуючи її як морально несправедливу, неприйнятну, варварську, безглузду, огидну і святотатство. В іспанській Каталонії випав град розміром більше за кулак людини. Град пошкодив безліч автомобілів та будівель. Попередньо постраждали близько 30 осіб. У лікарні через сильні травми померла однорічна дівчинка, повідомляє Daily Mail. Місцеві метеорологи розповіли, що подібного граду не бачили останні 20 років. Це були усі оперативні новини на цю мить. Далі ми продовжуємо Апостроф ТВ, роботу свою. І, звісно, ви переходьте на YouTube-трансляцію Апостроф ТВ, пишіть нам свої побажання, коментарі, а також запитання, які ми можемо поставити у прямому етері.